Коли вийшло оновлення на гру Альфа 5, була задумка перебудувати ось це поселення з населенням 2600, щоб зробити тут центр міста з кам'яницями. На будівництво кам'яниць потрібно дуже багато каміння. На жаль, в збереженні був критичний баг в найкритичнішій будівлі – торгівельний склад. На мапі закінчилося каміння, і єдиним джерелом був цей торгівельний склад. Щоб втілити свою задумку, ми розпочали спочатку. Вітаю вас, шановні глядачі, в четвертій серії розбудування острову. Зразу по традиції хотів би сказати вам дякую за таку кількість вподобайок, за таку кількість коментарів, а також хотів би ще подякувати своїм меценатам, котрі підтримують цей канал. Для тих, кого зацікавило проходження і у вас є бажання подивитися все це від першої серії, внизу в коментарях є посилання на список відтворення, тицяйте туди і все побачите від першої серії. А ми продовжуємо далі. Що я хочу в цій серії збудувати? Я хочу розпочати освіту в своєму поселенні. Ось в освіті, дивіться, в нас знаходиться початкова школа. Десь її поставимо ось тут. Далі я хочу ось цю ферму знести і в іншому місці побудувати. Ось тут. Чому? Тому що я хочу, щоб ось цей схил був зайнятий полем. Хоч якимось полом, хоча б декілька полів, тому що тут майже неможливо нічого будувати або важко будувати, тому краще принесемо сюди ферму, і нехай вони тут працюють. Далі, це вже якщо встигнемо, я хочу побудувати корівник десь приблизно ось тут. І жіночки, скільки, до речі, в нас їх зараз, ну дивіться, в нас шукають роботу. Дівчин, ну, 7-8 десь постійно є, тобто забезпечити вони корівник зможе. Для початку давайте заплануємо, де у нас буде школа. Школу я хочу поставити ось тут за ядками. Освіта, початкова школа. Навіщо потрібна школа наразі в грі? Вона потрібна для того, коли дітоньки вивчаться і зростуть, вони будуть займати посади керівників. Очільник, радник, до речі, радник, давайте зробимо, щоб вона у нас був радник. Для чого радник? Радник відкриває у нас сезонні роботи. І можна буде трохи налаштувати краще роботу в нашому селі. Далі, плануємо, щоб у нас розібралася ось ця ферма. Натискаємо ось тут «Знести». І зразу плануємо на новому місці. Десь приблизно ось тут. Так, ферма. Зараз я подивлюсь, як її на цьому схилі поставити. Так, мені все одно, як воно буде відносно до села. Ось в цьому місці її можна поставити. Ставимо все, вона буде займати схили. Далі, у нас ось тут, бачите, є така вулиця, вона широченька. Я хочу зробити так, щоб ця вулиця йшла через все поселення і вона була постійно широка. Тобто ось так, йшла. Якщо поселення розростеться аж сюди, тобто щоб ось тут місток був і йшла далі. А потім від цієї, можна сказати, стежки, або дороги, якщо вона у мене нас буде там з цим з бруківкою, кудись в інший бік, щоб вело. Якось так. Далі, у нас був нещодавно стрім, де ми знайшли таку одну цікаву річ. Прошу цим не зловживати. Наразі нічого з нього можна такого не зробиш, але якщо з'явиться в майбутньому підприємство по виготовленню медовухи, або щось буде вироблятися з малини, це вже буде зовсім інша історія, як кажуть. Прошу, не зловживайте тим, що ви зараз побачите. З одного боку це добре, а з іншого – ні. Відбудуйте будь-яку хатку з обійстями або без, немає різниці, будь-яку. Після того, як вона ось зараз, як в мене, добудується, зробіть просто збереження гри, і зараз я покажу, що робити далі. Сподіваюсь, ви збереження зробили, тепер дивіться, у вас є забаганка. Забаганка така, що ви хочете, щоб в цій хаті
були або вулики, або малевина. Ну, ось така у вас забаганка. Ну, хочеться, щоб у вас вони ось тут були. Що робити? Як ми вже зрозуміли з глядачами на стрімі, до речі, посилання на стрім залишу в описі під відео, захочете подивитись, що в кожну хатку, не важливо, яка туди родина заїде, тут є рандом. Тобто, на самій хаті рандом. Тільки родина заїхала і зразу рандомиться, будуть там вулики або будуть там та ж сама, можна сказати, малина. Зараз я теж збереження зроблю, ще раз, збереження, ось так, є, зробили, і тепер дивіться, що робимо. Або чекаємо, поки приїде нова родина, або беремо і переселяємо родину, яка у нас є поруч, ось сюди, ось так, приблизно. І що? І у нас виходить, що... Бачиш, нічого не з'явилося. Нам це не влаштовує. Беремо, натискаємо пригадати, пригадати, і ще раз повторюємо до тих пір, натискаємо, і запропонувати заїхати. І до тих пір, поки тут не з'являться вулики. Цікаво, з якого разу вони тут з'являться? Ну давайте зараз я при швидшенні це зроблю. О, з'явилося. Коротше, десь зразу 10-го або більше, а може, не знаю, скільки разів я це зробив, ось з'явилася малина. Дивіться, скільки кущів малини. Як ви вважаєте, вони забезпечують малиною все селище? Я думаю, забезпечують. І так можна зробити і з вулками. Просто відбудував хатку і так закидуєш, завантажуєшся, закидуєш, завантажуєшся. Це якщо у вас є забаганка. Зразу кажу, може, це не обов'язково робити, просто це абуз, можна сказати, гри. Якщо хочете, використовуйте, якщо не хочете, не використовуйте. Але таке є. З забаганками розібралися, поїхали налаштовувати далі. І тепер дивіться, я в коментах побачив, ну, таку... Можна сказати думку, що не всі розуміють, про що гра. Тобто вони думають, якщо містобудівельна стратегія, це поставив хатинку, поставив підприємство і забув про це. Все, більш нічого робити не потрібно. Ну, це майже так, в 100% містобудівельних стратегіях тут трохи інакше. Дивіться, як тут все відбувається. Якщо зразу поставити цеслярню і почати її налаштовувати, то з цього доброго нічого не вийде. Тому я роблю так. Ви можете робити зовсім по-іншому. Це якби ваша гра, ви робите по-іншому. Я роблю так. Відбудовую декілька підприємств. От ви відбудували підприємство ковальня, відбудували підприємство лісопильня. Вони між собою пов'язані. Відбудували вуглярку. І відбудували теслярню. Далі я додав в якійсь серії ще тачкарню і додав міську раду. Зараз я ще радника призначив. Натискаємо тепер, до речі, керування сезонами, воно нам потрібно. Ось бачите, керування сезонами, зараз ми про нього подивимося. Ось тепер в нас є все, все, щоб налаштувати ось ці всі підприємства, щоб вони працювали на 200%. Тобто ще краще, чим були до цього. І там завжди були ресурси. Якщо ось подивитися, зараз зайти в ковальню і подивитися на постачання ось сюди. Бачите, тут написано запас вугілля, тут може бути постійно, що ж ти пропала, 4500. А наразі тут вугілля всього 30. Що це означає? Це означає, що вугілля не так вже й швидко сюди доставляють. І цю проблему треба вирішити. Тому що якщо у ковалів нема постійно вугілля, вони, звісно, не можуть працювати. Тобто, як ви, що ви закупите дуже багатенько заліза і такі думати, та що ж ти, коваль кляцька, не робиш ці кляті цвяхи? Чому ти не робиш металеві частини? І такі думати, ти що? Ти мені вугілля дав? Ти мені його привез? Тебе вугілля немає, і все зупиняється. І такі маленькі дрібниці можуть зруйнувати все. Навіть, якщо у вас тачок недостатньо. Навіть, якщо у вас недостатньо тих ж самих різноробів. Так, добре, дуже багато сказав, треба робити. У нас наразі зараз заплановано ось тут склад. Що цей склад буде робити? Цей склад
Я будував для того, щоб він цілеспрямовано був для будівельників. Писали там в коментах про ось цей склад. Дивіться, ось цей склад, як я казав, він спрямований на те, щоб кудись ці ресурси... До речі, чому тут працівників нема? Так, давайте налаштуємо. Так, не наймати чоловіків. Ось бачите, чи ти з'явилося задіяти керування сезонами. Тут можна буде потім доналаштувати, тому що не постійно потрібно. На складах вони сидять там, нічого майже не роблять. Дуже багатецького часу, тому сезонні роботи на складах можна налаштовувати. Але не на всіх. Є такі критичні склади по зберіганню деяких речей, що там постійно, щоб постійно людина була, хоча б одна. Так, наймаємо жіночку одну. Я думаю, цього буде достатньо. Зробили. Ось цей склад для транспортування ресурсів кудись далі. Дивіться, зараз ми потихеньку тут все забудуємо. Будівельники, йде, пішов ось сюди до тачок, набрав собі ресурсів і все. А якщо ми ось тут далі будемо розбудовуватись, ну так, зразу на майбутнє дивимось, то нам краще, щоб ресурси були, де? Вірно, ось тут, поруч. Тобто, будівельники прийшли, зі складу взяли ті цвяхи, деревину, взяли цей, як його, солому, зробили солому стріху на дах, і все. І відбудували той самий будинок. Тобто в мене задумка ось така. Тепер поїхали по налаштуванням. Зараз будемо дивитися, може це комусь не сподобається, може це комусь сподобається. Напишіть в коментах. Зараз будемо кропітливо кожне підприємство налаштовувати, щоб воно працювало і дивитися, що для нього потрібно. І щоб воно завжди працювало, щоб там завжди були ресурси. Почнемо з вуглярки. Йдемо в вуглярку, далі йдемо в постачання і дивимось, що в нас є. Я не дуже люблю, коли різнороби все в руках роблять. Тому я прибираю це, різнороби в руках, залишаю різнороби тачкою і ще призначаю тачкаря. Тому що тачкар, котрий ми відбудували, якщо ось тут постачання не поставити, щоб тачкар цим возив, потім ще вози з'являться трохи пізніше, коли вже коні будуть, можна натиснути возом, то від нього немає сенсу. Тобто він буде такий стояти, його відбудували. Хлопці, а що ви мене відбудували? А що мені робити? Ви ж навіть нічого не кажете, що робити. І він буде допомагати або будівельникам, тому що якщо зайти, зараз я вам покажу, якщо зайти в тачкарню, то тут, диви, написано, здійснювати регулярне постачання. Це якраз ти вибираєш підприємство, куди він буде постійно возити. І друге, постачати для будівництва. Якщо ось так, три, поставити, то вони будуть працювати тільки для будівництва. Все інше, поки ви налаштуєте, вони будуть такі, очільник, ти що? Я ж не знаю, що робити. Признач мене кудись. Зрозуміло. Тепер, дивіться, тачкарів треба зробити більше. Сезонними роботами зробити, щоб у нас було простих різноробів більше. І що їм дати? Приладдя для того, щоб вони працювали. А приладдя для того, щоб вони працювали, це в нас стоянки тачок. Поїхали, з них почнемо. Сама така важлива річ, коли їх дуже замало знаходиться, починається транспортування ресурсів дуже-предуже повільно. Давай, знаєш, як зробимо? Я зараз тачкарню відміню. Зроблю те, що я зразу хотів. Залісення. Не буду це відкладати надовго. Коли в них є залісення, щоб вони не бігали за тою деревиною, бог зна куди, зразу прийшли. Так, це дуже замало. Десь ось так, давай. Є розмір 50. Ага, одиниць. Десь ось так. Далі сюди. І далі ось сюди. Все. Тепер, коли вони вирубають навколо себе всю деревину, найближча деревина в них буде де? З ділянки залісення. І вони постійно будуть ефективно у нас працювати. Якщо нам потрібно буде, щоб вони вирубали десь ось тут подалі, звісно, ми це зробимо. Тепер пішли до ковалів. Ковалі. О, ти дивись, світлодар одружився. Ага, і тепер ти тут. Давайте йому допоможемо. Коротше, зараз відбудуємо хату біля батьків, біля робочого місця. І скажемо, щоб він приїхав сюди.
Це теж такі дрібниці, але за ними потрібно дивитися. Можу сказати тільки одне, коли в тебе велетенське поселення, там, 1000 і більше, там, 1500, ти вже за цим не так наглядаєш, і починає такий якийсь дисбаланс, ти, працівники йдуть з одного краю села працювати в інший бік, буває і таке. Так що з цим треба, якби, теж враховуватися. Так, відбудовуйте мені швиденько склад. Зараз я його донолаштую. Як ви могли побачити в цьому відео, не дуже багатько таймлапсів, тому що я розумію, таймлапси теж вам набридають. І я такий буду робити баланс. Коли будуть таймлапси, коли не будуть таймлапси. Щоб ви не звикали постійно. Так, щоб вони вам не набридали. Тепер давайте тут налаштовуємо. Давай швидкість на другу поставимо. Тут налаштовуємо, щоб була солома, по-перше, деревина, цвяхи. А ти не можеш забрати? А глину вони сюди не тягнуть. Погано. Добро. Тоді ми глини ще трохи перенесемо і буде якраз поруч. Так, 10 тисяч. Цвяхів, напевно, не будемо дуже багатечко замовляти. Хоча, давай, зробимо 300 цвяхів. Ось так. Деревини. Деревини в них багато. Іде 5 тисяч деревини. Ага. І 2 тисячі зберігається в покрівельні. Давай, напевно, зробимо ось так. 3 тисячі ось тут. 3 тисячі солома. 3 тисячі соломи, 5 тисяч деревини, і в майбутньому тут буде стояти цвяхів 2 тисячі місткість. Все, далі йдемо в обцінаємо. Угу. Чоловіків знімаємо. Сезон потім налаштуємо, цим поки не переймаємося. Постачання зразу робимо працівник з тачкою і тачкар поки що. Та давай, напевно, і рознороб з тачкою. Все, добре. Працівник є. Я, до речі, знаєте, що забув подивитися? Ось тут. Ага, рознороб з тачкою, тачкар. Все вірно. А ось тут? Різнороб з тачкою нема. Треба поставити. Різнороб з тачкою і тачкар, щоб постачання було. Якщо немає різноробів з тачкою, то приїде тачкар. Якщо немає ні тачкарів, ні різноробів з тачкою, працівник візьме тачку, яка курусь біля нього, і привезе сам, звісно, ресурси. Ну, якщо в нас буде дуже багатечко цих різноробів, то можна буде цим і не перейматися. Так. Там зробили, тепер поїхали сюди. Так, де в мене цей? Стоянка тачок, тепер можна подивитися, де її поставити. Треба якось поруч. Ставити. Давай, напевно, ось так. Будемо супер ефективно використовувати всю місцевість. А там потім поставимо якусь деревину. Все, і зразу наказуємо, щоб вона десь збудувалася після початкової школи. Все. Початок ми зробили. Дивіться, тепер треба люди, тачки, потім налаштування, щоб вони цим користувалися. І все. Як ви помітили, ми постійно будуємо, не зупиняючись, будуємо. І це дуже добре. Світлодаром ми хатинку теж запланували. Так, давайте, відбудуйте мені школу. Я зразу поставлю сюди, щоб був вчитель. І буде дуже файно. Під час будівництва школи я паралельно ще наглядав за тачкарями, будівельниками і різноробів, котрі деякий, ну, час з'являлися. Це ті, хто не працюють, і вони пішли трохи собі грошей заробити. Та виходить так, дивіться, ми поставили на тачкарів, що вони допомагають будівельникам, і вони в першу чергу йдуть допомагати будівельникам. Мені це не потрібно, тому зараз підемо знімемо ту галку. По-друге, будівельники забирають всі тачки, тому один будівельник, одна тачка виходить ось так. І зараз виходить так, що коли прості різнороби, котрі людина де не працює, пішла підробити, хоче взяти тачку, і щоб підробити, тачки немає. Тому бачите, як виходить. Якщо в налаштуваннях зараз поставити різнороб з тачкою, бач,
одна тачка залишилася, нема кому працювати. Ну, нічого, зараз ми це доналаштуємо. Головне, що ми це бачимо, ми знаємо, в чому проблема, і ми потихеньку вирішуємо все це діло. Я можу сказати вам одне, якщо ви ось початкове поселення, ось це, налаштуєте супер ефективно, ви тоді будете дуже швидко розширюватись. Неймовірно швидко розширюватись. Наступний там район вам буде будувати набагато легше. Набагато легше, тому що його буде підтримувати перший район, а другий район, коли ви вже налаштуєте, він тоді вже буде підтримувати перший район. Тобто перший підтримує другий, а другий підтримує перший. Якось ось так. Так, давайте зараз знімемо ось тут. Тачкарях постачати для будівництва не треба. Краще йдіть і робіть роботу, котра в нас є з підприємством. Це мені набагато наразі потрібно. Тепер поїхали до тесляріо. Я теж за лаштунками за ними дивився, вони, коротше, нічого не роблять. Ну, зовсім нічого не роблять, а не роблять вони нічого, тому що ковалі не роблять для них металеві частини. На цьому все. Все зупинилося. Тому треба зараз цю проблему вирішити. Заходимо зараз до теслярів в опції найму. Поки вони нічого не роблять, можна сказати, зовсім, робимо так. Сезонні роботи я прибираю усі, так, котрі є, під нуль. І коли в нас з'являться металеві частини, я тоді налаштую сезонні роботи десь ось так. Січень-лютий, один місяць, два місяці не працюють. Потім травень-червень працюють. Тобто два місяці працюють, два місяці відпочивають. Хочу спробувати ось так, як вони будуть працювати. І так, поки вони не будуть вже, працювати найефективніше. Тобто якось підберемо, подивимось. Так, тачки є. Замовляємо тачки сюди. Я ось вам кажу. Ось наразі зараз така... така річ, що зараз це може призупинитися на дуже... довгий час, тому металеві частини, напевно, ось тут, де у мене все воно поруч йде, я, напевно, сюди. Скажу, щоб вони привозили. Якісь ось кілька цвяхи, ні, підкову, ні. Ось металеві частини. Давайте в кількості зараз сюди привозьте 15 металевих частин на одну тачку. Ну, хай хоча б 60 буде. 60 на 4 тачки. На 4 тачки. Все, зробили замовлення, це добре. Треба люди. Треба люди, щоб це все робилося. І тепер поїхали сюди, в торгівельний склад. Бач, вони навіть торгівельний склад не дуже швидко все возять. Давай пришвидшення зроблю, там замовлення я зробив. Добре. Деркачі. Відправлю гінцям. Зараз продамо цей вугілля. Не подобається в мене міські скарбнички. Зовсім не подобається. І треба купити залізо. Мерефа. Мерефа продає не те, що потрібно. Я не пам'ятаю, де залізо. Чи в Балаклії, чи в Деркачах. Ось не пам'ятаю. Треба буде згадати. Так, тут є. Там хатка будується. Тепер ферма. Треба запланувати ще хатинок. Зараз я подумаю, де їх поставити. Давай заплануємо 4 хатки без огородини, без обійстя, біля торгівельного складу, щоб вони працювали саме там. А теслярі, у нас будуть, коротше, працювати різноробами, коли немає роботи. А коли є робота, будуть працювати... теслярами. Так, один. Далі. Два. І ось тут. Три. Може, четверту. Ні, три. Три родини, нехай буде. Тепер, дивіться, ми звільнили теслярів. Тобто, зараз вони поки не прийдуть сюди працювати. Давайте їх призначимо на тачкарню. Бачите, в нас ще три тачки є. Один.
два. Ось вони сюди прийшли і зараз будуть тут працювати. Тепер в нас будуть швидше здійснюватися перевезення ресурсів. Так, це маємо. Я зараз, напевно, зроблю так, щоб в першу чергу відбудувалися у ці три хатки. Тому давайте зараз зосередимось на них. Ну, я, звісно, поки буде йти пришвидшення, буду дивитися, хто як працює і як його ж краще зробити. Настільки захопився будівництвом, що забув, що я відправив гінця в Деркачі, щоб продати вугілля і подивитися, є там залізо чи ні. Зараз це зробимо. Ну, пише, що гінець прибув до Деркачів, бачиш? Тому пішу в торгівельний склад. На карту. Так, мапа, Деркачі, ага, дивись. Коротше, купити залізо в нього можна, тому робимо так, вугілля ми продаємо. Ти серйозно? Що, зникло чи що? А, зник один, я вже перелякався. Зник один гінець, котрий з Мерефи прибув. Так, вугілля, на складах у місті, на експорт 5700, ось так, продаємо, укласти угоду на 285 гривень, а залізо, 1000 заліза, все вірно, 120 гривень, щоб він привез до нас. Все, тепер все добре. Дивимось, експорт вугілля, імпорт залізо. 285, тобто ми ще й прибутки невеличкому виходить. Добре, ось тепер можна продовжувати буду... А, ні, зачекай. Я тут трохи дивився за цим, за лаштунками. Тачкартня, мінімальне заповнення тачки. Трохи поекспериментував, краще поставити 20%. Вони тоді краще працюють, тоді буде набагато краще. І далі я, знаєте, що ще забув зробити? Я забув ось тут на складі постачання поставити, щоб тут не тільки працівники були з тачкою, а ще були різнороби з тачкою і тачкар. Ось тепер все, на 100% все повинно буде працювати. Бачиш, диви, скільки вони привезли. 3900 вугілля. І тепер безперебійно в нас коваль працює. Це набагато краще, чим було до цього. Все. Долаштувало, тепер можна понаглядати, як вони швиденько в нас будують хатинки, а я там ще за лаштунками подивлюсь, що вони такого цікавенького роблять. Вам трохи швидкого будівництва, ну а мені аналізування, що відбувається в селі. Як ви можете помітити, хатинки трохи будуються повільніше. В чому річ? Річ в тому, що вони не дуже швидко привозили матеріали для будівництва, це по-перше, і в них зламалося дві тачки, тобто тепер в них три тачки, котрі працюють. Тачкарі там виконують роботу дуже добре, і задумався, може створити тачкарів, котрі будуть тільки для будівельників. Як бачите, вирішили одну проблему, зразу з'явилася інша, і ось так йде. І, до речі, я забув сказати, проблема ще з криницями. Треба додатково зараз збудувати криниці, або вже збудуємо в наступній серії. Так, давайте, поки я не забув, зараз зразу в теслярні повернемо наших теслярів. Скільки тут, до речі... Все, 60 металевих частин, 1000 заліза привезли, тепер вони будуть безперебійно працювати. Давай опції найму і вмикаємо поки повністю все, щоб вони працювали. Знаєте, що у мене яка ще думка? Скільки вони тачок можуть обслуговувати? Ось у мене отака думка. Скільки вони зможуть тачок обслуговувати? І, по-перше, знаєте, яку ще цікаву думку написали в коментах? Як мені подобається, коли ви коменти пишете? Те, що якщо взяти очільника, звільнити і замість нього поставити дівчину, буде ще одні робочі руки. Той ж самий будівельник. Давайте це зробимо. Зайдемо в опції найму. Так, радник. Ось. Прибираємо чоловік. А що, я не можу звільнити? А я не можу звільнити? А як так?
Тобто сільський голова міської ради каже, та пішов ти знаєш куди, я звідси не буду входити. Ну, добре, це ми зрозуміли. Що ж, якщо вам сподобалось, бачите, тут, якщо підводити підсумки, ми все ж таки не збудували ферму. І її навіть не чіпали. Ми тільки збудували початкову школу, якої я навіть учителя не дав. Давайте дамо учитель, щоб було, потихеньку вони цей навчалися. Якщо підводити підсумки, то якщо туди залазити на налаштування, то ти не встигаєш все зробити. Тому що там треба підналаштувати, там треба підналаштувати. Но ми зробимо так, що буде налаштовано все, щоб воно дуже файно працювало. Проблему з ковалями ми вирішили, тепер в них постійно є вугілля, вони дуже швидко будуть робити цвяхи і металеві частини. Далі треба буде закрити проблему з теслярями, щоб вони швиденько виробляли тачки і ремонтували їх, і збільшити кількість тачок, яку вони можуть обслуговувати, мені дуже цікаво, і щоб ті тачки застосовувалися на 100%. Може навіть більше. Якщо щось забув, таке може бути. Щось не налаштував або щось не зробив. По підсумкам я не все встиг зробити, що планував. Ну, наступній серії зробимо. Пишіть це в коментах. Дякую вам за перегляд. Ви найкращі глядачі. Зустрінемося в наступній серії. Все доробимо. Не переймайтеся.